Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про школу студентського самоврядування, яка пройде у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії організаторка школи, органу студентського самоврядування в Дніпрі Марія Волошина. Доброго ранку. Та голова комунікації студентського парламенту університету митної справи та фінансів Анастасія Волошина. Вітаю вас. Доброго ранку. Пані Анастасія, розкажіть, будь ласка, що це за школа і в чому особливість цієї школи? Ця школа, вона зосереджена на органі студентського самоврядування. Тобто це там парламенти, студентські ради, що є у кожному університеті. Вона розрахована на команду ОСС, а також на студентів, котрі долучені до цього процесу, до активних студентів, наприклад. Це буде школа за різними напрямками, потім ми, можливо, про них поговоримо трошечки пізніше, але насправді вона покриває дуже багато питань, що є необхідними для студентів, котрим цим займаються. Особливістю саме цієї школи є те, що, наприклад, до організації в цей раз вже залучені саме студенти. Тобто вона організовується не лише відокремленою якоюсь командою людей, залучено дуже багато студентів, в тому числі з багатьох університетів нашого міста, а також в цей раз дуже багато питань, що будуть розглядатися, вони саме за запитом. Тобто не команда організаторів вирішує, що ж буде цікаво нам, а це така базова історія маркетингу. Вони спочатку питають, що потрібно, а потім вже на цей запит роблять відповідь. Ось так. Тут така особливість цієї школи. Дякую, зрозуміли. Пані Марія, як довго займалися організацією цієї школи ОСС? Ви так вживаєте це скорочений вислів. Глядачам пояснимо, що це орган студентського самоврядування. От, будь ласка, як займалися її організацією? Так, ця школа відбувається вже другий рік поспіль. І коли в минулому році вона також була саме в цей період, і до нас почали звертатися університети та коледжі, тому що ми також співпрацюємо з коледжами, і в цьому році вони також будуть активно залучені як учасники. Вони почали питати, коли буде нова школа, і ми зрозуміли, що, напевно, ми зробили все правильно, якщо є такий запит, і є розуміння того, що це важливо. І саме підготовка школи відбувалася протягом 2 місяців, і вже зовсім скоро на цьому тижні стартується школа. А найважливішим і найскладнішим це було все ж таки виділити серед великої кількості запитів саме ті напрямки, котрі будуть цікаві більшості, але все ж таки є такі питання, котрі будуть розкриватися точково. Тобто є якийсь університет, у котрого є якесь питання, яке стосується, наприклад, лише його, і організатори школи, і спікери, і експерти, котрі залучені до цього, вони наполягали на тому, щоб саме такий точковий запит також був задіяний в цій школі. А от заздалегідь від учасників цієї школи були якісь там питання, теми, підказки, от щоб спрямувати правильне русло цю школу і правильно подати так, інформацію? Так, звичайно. Протягом року ми співпрацюємо з університетами, і ми бачимо, і коледжами, і ми бачимо, які є проблеми, і протягом року намагаємося точково ці проблеми закривати якимось навчанням по різним напрямкам. Але все ж таки школа – це така базова, фундаментальна штука, до котрої долучається велика кількість учасників, і ми просто в цій школі зібрали все те, що було органічно вписувалося в цю школу протягом року, і ті нові запити, котрі нам надавали. У нас навіть було прямо опитування серед студентів, серед закладів вищої освіти і серед студентів, котрі навіть, можливо, не знають, що таке ОСС, як він скорочується, але знають, що у них є, наприклад, студентський парламент, і там голова та або інша людина. Ось так. І розкажіть трошки більше про самі напрямки навчання, про програму навчальну, яка буде в цій школі. Дивіться, така болюча тема для всіх, напевно, студентів – це документи. Тому вже другий рік поспіль у нас є блок документообігу в ОСС, тому що це специфічний такий напрямок, його не навчають, як вести. І щодо залучення фінансів в органі студентського самоврядування, окрім того фінансування, котре має виділятися університетом, в залежності від положення, є ще багато шляхів, як можна на свої проєкти або для підтримки студентів залучати кошти. На жаль, не всі про це розуміють і не всі знають, як це робити. Тому саме такий великий блок, він буде другого дня в нашій школі. Також, окрім цього, був великий запит щодо командотворення, тому що, на жаль, через карантин і через дистанційне навчання дуже важко збирати людей, навіть якщо вони активні щось хочуть робити, тримати їх в команді та мотивувати їх робити щось далі для інших. Тому командотворення буде дуже великим блоком в нашій школі в перший день. Також буде проєктний менеджмент, також буде база ОСС, тому що багато органів студентського самоврядування нещодавно переобрали свою голову, та нові люди, нові команди прийшли, і для них потрібно розуміння того, що базово має робити
орган студентського самоврядування, і, звичайно, блок, як позиціонувати себе серед студентів, тому що якщо ви є такі гарні, щось робите, це чудово. Але як то кажуть, якщо немає фоточки та постику, то заходу не було. Тому як робити це правильно, також будуть навчати на цій школі. Ось такі широкі напрямки, які дійсно зараз потрібні, необхідні, можна сказати, молоді, студентству в Україні. Хто ж є учасниками та учасницями школи ОСС та звідки вони і як, які заклади представлятимуть? Це, як вже зазначила Анастасія, основна цільова аудиторія органу студентського самоврядування. Як би вони не називалися в університетах і коледжах, це команди, котрі працюють з іншими студентами. І, звичайно, якийсь такий великий уклін ми робили на них. Але особливістю школи в цьому році є те, що навіть людина, котра не знаходиться в такій закритій ком'юніті, може долучитися до цього навчання. Активні студенти можуть долучатися до цього навчання і зрозуміти, чи потрібно їм взагалі цим займатися, чи який напрям їм найбільш подобається. Тому в цьому році це органи студентського самоврядування, активні студенти, навіть були запити серед школярів 11 класу, котрі розуміють, що їм скоро випускатися, вони прямо в заявці писали: мені там ще немає 18, я ще не студент, а чи можна мені прийти? Ми, звичайно, відповідали так, але підкреслювали момент, що там специфічні теми, можливо, будуть незрозумілими або зараз не актуальними для них. Але мені дуже подобається, що молоде покоління розуміє, що студентство воно не загинуло, і коли вони прийдуть в університети, коли вони стануть навчатися в вищому навчальному закладі, вони зможуть якось долучатися до активного життя, а не лише сидіти на парах та молодці заробляти там, я знаю, 100 балів. Оці учасники, учасниці, вони проходили якийсь попередній набір, відбір, чи просто за запитом вони вже безпосередньо могли брати участь в цій школі? У нас є зараз реєстрація. Анастасія, можливо, про це також розкаже нам? Так. Анастасія, про реєстрацію ж саме учасників, будь ласка. Дивіться, я вам можу розповісти, наприклад, як це відбувається в університеті базисно, наприклад, нашого університету. Звичайно, найбільш зацікавлена це ОСС само. Є певна форма реєстрації, ти там заповнюєш певні дані, і найцікавіше питання вже на другій сторінці, що вас найбільше цікавить, які напрямки ви хочете, а що ми повинні відокремити саме для вашого університету. Ви заповнюєте цю анкету, і вже відповідно потім з вами зв'яжеться команда. А вони телефонують, додають до чатів, весь час комунікують. Тобто у тебе є весь час підтримка від початку реєстрації до самого заходу. Відбору, наприклад, там в нашому університеті хто піде, хто ні, не було. Ми навпаки робимо так, аби найбільша кількість людей до цього долучилися. Нам дуже цікаво, щоб саме наш актив також там був, тому що дуже багато студентів, котрі хочуть щось робити, але вони до кінця не розуміють, що таке то ОСС, що таке документи, що таке положення, як зробити якісь якісні комунікації і так далі. А це така базисна історія, ти можеш один раз прийти на вихідні, там на два дні, умовно, і знати вже базисно всі-всі-всі напрямки. От на сьогодні вже скільки учасників зареєструвалось, подали свої заявки? Сьогодні зареєструвалося 115 людей, я дивилася щойно перед ефіром. Ми розуміємо, що, на жаль, ми не можемо всіх-всіх-всіх, там, я не знаю, велику кількість людей прийняти. Звичайно, відбувається продзвін учасників та питаємо, чи дійсно ви будете, тому що програма складається таким чином, що є велика кількість саме практичних завдань. І експерти повинні бути підготовлені до тієї кількості людей, котра прийде. Тому в нашій голові у нас до 100 учасників. Якщо, звичайно, будуть ще декілька, ми нікого не виганяємо та запрошуємо до нас. Але все ж таки, ви питали, чи є якийсь відбір. Є відбір по бажанню прийти та навчитися, є відбір по віку, тому що це таке специфічні знання. Але якщо ви прагнете, ніхто вам не заперечить цього. І є відбір по кількості учасників, тому що ми маємо розуміти як організатори, як експерти, на яку кількість готувати, наприклад, практичні завдання або ще щось. Тому що велика кількість людей – це гарно, але потрібно приділити увагу кожному учаснику та надати відповідь на кожен запит, котрий буде на цій школі. Минулого року це було менше 100 чи більше 100 учасників? Минулому році це було 70 учасників, і ми трішки виросли в цьому році. Так. Мені це дуже подобається, ми навіть змінили локацію, тому що в минулому році вона була прям впритик, і ми так дуже по-сімейному сиділи. Тому що було дуже багато учасників, ми навіть цього не очікували, тому що в минулому році склалося так, що нам запропонували провести цю школу як такий кейс, котрий гарно діє в інших містах. І
мав діяти. І це було вперше в Дніпрі, ми провели, все було чудово. А в цьому році це вже відбувалося за нашим запитом в інший бік. Разом з Українською студентською лігою, саме звідти будуть експерти, котрі долучаються до цього, і саме вони також є організаторами цієї школи. І дуже приємно, коли велика така організація, котра діє на всю Україну, вона підтримує осередки, тому що в Дніпрі нещодавно з'явився відокремлений підрозділ Української студентської ліги. І всі ті студенти, котрі співпрацювали, можливо, якось відокремлено, можливо, якось разом, вони зараз об'єднуються, і об'єднуються не лише в Дніпропетровщині, в такий осередок, а об'єднуються з студентами з усієї України. Тому що, якщо я дивилася реєстрацію, то я вже побачила, що є студенти навіть не з Дніпропетровської області, є студенти з Київського університету, можливо, вони тут мешкають, їм зручно на вихідних прийти, це дуже прикольно. А є з Житомира, з якийсь студент, котрий захотів до нас прийняти участь. І це дуже прикольно, що ми не закриваємо такі рамки, а дозволяємо іншим також долучатися. Брати участь. Брати участь. І кількість учасників дійсно говорить про те, що про їх зацікавленість цією школою. Хто серед ваших спікерів та спікерок, пані Анастасія, розкажіть, про що вони будуть саме розповідати цим студентам? Ну, насправді, в моєму розумінні, це такий захід симбіоз. Українська студентська ліга – це велике об'єднання, котре діє на всю Україну. До його складу входить дуже багато університетів саме Дніпровської області, наших університетів. І спікерами виступають саме експерти Української студентської ліги. Напрямки дуже різні. Від там командотворення, від комунікації, тому що це моя особиста історія, не було фото в Інстаграм, не було заходу. Тому що студенти, насправді, дуже сильно, хто б що не казав, але Інстаграму вони слідкують. Буде, звичайно, документообіг, це такий мій великий запит, тому що, насправді, там багато є чого робити, і не всім університетам, наприклад, там є юридичний відділ в нашому університеті, він нам може допомогти з цим. Але не в усіх університетах є така комунікація і можливість саме так це відбутися. Тому документообіг – це дуже важлива історія. Також мені подобається командотворення, що там буде. Тому що, справді, коли ми, у нас є певні збори у студентів ОСС нашого міста, і коли ти приходиш там раз в два тижні, раз в тиждень, ти бачиш, наскільки швидко насправді змінюються команди. Ну там рік минув, і вже новий голова. І ти думаєш, боже, а як же він прийде знову робити команду? Знову все по-новому, у нього нема цих знань. І це дуже круто, що там умовно там раз на півроку, на рік є така школа, куди ти можеш зайти, отримати всі знання і собі спокійно далі працювати зі своїми студентами і розвивати ці напрямки. Також хочу додати, що командотворення буде не лише як частина, що робити зі своєю командою. У нас був запит, щоб командотворення відбулося між головами та різними студентами з різних університетів саме на школі, щоб вони між собою познайомилися. Тому що школа – це чудово, вони два дні один одного побачать. Але основна мета – щоб вони постійно діяли і співпрацювали між собою, хоча б в обличчя розуміли, що це людина з ДНУ, а це людина, наприклад, з ОМСФ. Ось так. Минулого року ви були, Анастасія, безпосередньо як учасниця цієї школи, ви були, пані Марія, як організаторка. От розкажіть про цей досвід участі організації, які були результати взагалі школи ОСС минулого року? Насправді це був дуже класний період, тому що я відносно нещодавно тоді війшла в команду ОСС, і у мене було дуже багато запитань. Я не розуміла, що відбувається. Звичайно, всі там комунікують і намагаються тобі допомогти, але ось цієї базисної історії тобі, ну, на жаль, ніхто більш не може дати. Тому я дуже зраділа, коли зрозуміла, що буде ця школа, одразу зареєструвалася. Це було, мені здається, 2 чи 3 дні вона відбувалася, і насправді результати дуже круті. Ну, як мінімум, зараз ми вже цю школу разом з цими студентами організовуємо, в тому числі. Дуже багато знайомств, я розумію, хто з якого університету, що з ними можна разом зробити. Багато базисних знань, я там одразу зрозуміла, о, це ми робимо погано. Там зібрання команди, тик-тик, вже по-іншому щось робимо. І насправді, напевно, найбільша гордість за те, що зараз ця школа – це вже такий симбіоз там організації студентства Дніпра, Української студентської ліги і саме студентів. Тому що коли організації роблять для студентів, це дуже круто, але насправді студенти – цікаві люди. Вони поки не долучаться до цього, вони не будуть це так цінувати. А коли ти хоч трошечки долучений до цього процесу організації, то ти вже розумієш, що ти там умовно прийдеш на годину раніше, щоб все відкрити, ти знайдеш тих людей, у тебе якась відповідальність відбувається вже ще до цього заходу. Не просто прийшов, подивився. Ти вже більш зацікавлений. І насправді, мені здається, це такий найбільший
результат, котрий ми досягли з цієї школи, що зараз ми можемо в симбіозі дуже круто студентами організовувати щось таке велике, не лише кожен сам собі. Досягати нових висот, так? Пані Марія, ваш досвід як організаторки. Досвід дуже цікавий, тому що дуже багато викликів було в минулому році, бо ми це робили дуже швидко, але, слава Богу, все пройшло дуже гладко. Мені хочеться зазначити, що найбільше досягнення цієї школи – це взагалі створення якогось навчання базового для органів студентського самоврядування. Раніше всі покладалися на минулих голів, на те, що вони якось передадуть свою владу, свої знання. Це було дуже круто, і це працювало в моменти, коли ми спокійно навчалися до карантину, до війни і до всього того, що зараз відбувається. На жаль, або на щастя, світ змінюється, і потрібно якісь нові рішення, щоб те, що було старе і гарне, воно продовжувало якось жити та функціонувати. Тому ця школа – це було таким першим навчанням, мені здається, взагалі в Україні, котре дозволило залучити органів студентського самоврядування та хоча б розказати, що вони мають робити. Тому що прочитати положення – це дуже добре, але зрозуміти, що саме по цьому положенню ви маєте робити та яку активність впроваджувати – це інше. Так. І мені найбільше подобається, найбільший такий вихлоп з цієї школи, окрім того, що зазначила Анастасія, це те, що у нас сформувалося ком'юніті і сформувалося таке суспільство не лише окремо по університетам, а окремо по всьому регіону. Тому що до нас після школи почали долучатися університети не з Дніпра, а з Дніпропетровської області. І хоча їм складніше, тому що вони територіально далі, але в цьому році представники цих університетів також приїдуть до нас. І дуже чудово, коли ми можемо підтримувати таких студентів. У нас з'явився зв'язок з університетами, котрі були релоковані в наше місто. Можливо, не фізично, студенти зараз не перебувають в Дніпрі, але документально і адміністрація, і органи студентського самоврядування перенесені на Дніпропетровщину. І ми почали підтримувати з ними зв'язок, зрозуміли, які в них є проблеми і, можливо, як ми можемо допомогти. Тобто, навіть в такі складні часи, коли здавалося, що школа – це якийсь такий, я не знаю, інструмент дуже швидкої допомоги, виявилося, що це дуже класна штука, котра допомагає підтримувати не лише нашу якусь локальну тусовочку, а підтримувати весь регіон. Ось так. Коли ж стартує школа і скільки триватиме, чи можуть до неї ще долучитись бажаючі студенти? Школа стартує вже на цих вихідних, 23-24 березня, з самого ранку до самого вечора, тому що це інтенсив, і ми вирішили не розтягувати, а зробити так, щоб усі бажаючі могли долучитися. Реєстрація досі триває, але вона буде закрита сьогодні о 14:00, тому що нам потрібно допрацювати з тими учасниками, котрі вже зареєструвалися, і у нас є певні обмеження по кількості. Але все ж таки ви ще встигаєте зареєструватися і потрапити до нас на навчання. Дякую. Пані Анастасія, на вашу думку, що ця школа дає загалом молоді і наскільки вона важлива для розвитку саме українського студентства в цілому? Ви знаєте, я, напевно, поділю трошечки студентство на кілька рівнів. Спочатку поговоримо, напевно, про тих, хто ще не зовсім розуміє, що таке ОСС, що там робити. Це, як правило, якісь активні студенти або, наприклад, перший курс, котрий там зовсім трошечки провчився і ще не розуміє, що відбувається. Ось їм ця школа дасть можливість зрозуміти, насправді, чи вони хочуть в цю ОСС чи ні. Тому що, насправді, це звучить досить круто, що це школа самоврядування, у вас там є якийсь актив і так далі, але це дуже велика відповідальність на всіх студентів університету, насправді. Ти не можеш їх підвести, якщо робиш якийсь захід. Або, наприклад, якщо якась подія відбувається, то ти будеш потім захищати цих студентів на рівні студентства свого університету. Просто зрозуміти, так чи ні, подобається чи не подобається, такий перший дотик дуже класний. А от для органів студентського самоврядування або тих, хто лише доєднався до цього, ми, напевно, це вже сказали 50 разів, але це базисна дуже крута історія. Це як така базова освіта у сфері ОСС, насправді. Тому що багато напрямків, багато можливостей. І поряд з цим, знаєте, завжди, коли на тренінг приходиш і пишуть оце дерево, що ви очікуєте, всі завжди пишуть нові знайомства. І потім вже тренери навіть забороняють це писати, аби було щось покраще. Насправді, сюди це треба писати і писати. 100 людей з різних університетів, навіть з різних областей. Там багато знайомств. Можна стільки кооперацій зробити і крутих, насправді, результатів, тому що студентство – це дуже активна і потужна сила. Ми робимо багато. Але іноді сили студентів одного університету не вистачає, наприклад, на якийсь проєкт. І це можна зробити кількома університетами, а без знайомств з людьми з цього університету це неможливо зробити. Тому тут і знайомства, і базисна освіта, і, насправді, дуже цікаві вихідні. Тому що вже почалася, я знаю,
у деяких університетах і офлайн освіта, і треба трошечки якийсь інший напрямок розвити, трошечки щось інше на цих вихідних поробити, не лише своє практичне. Так, тому бажаємо всім студентам, які завітають до цієї школи, успішного навчання, нових цікавих знайомств і в майбутньому цікавих проєктів разом з ком'юніті в командах. Дякуємо вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про школу студентського самоврядування, яка пройде у Дніпрі. В гостях нашої студії були організаторка школи ОСС в Дніпрі Марія Волошина та голова комунікації студентського парламенту університету митної справи і фінансів Анастасія Волошина. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.